Паша, кого ты хера, блядь, там робишь? От уже ты, дебилку. Уберите он нахер від тіля. Що він там робив? Штурма в той машині. Та ні, не, штурма, не той Паша, не той Паша. Тут же штурман, це ще Паша. Какого хера? Там штурма машина, блядь. Єпона мать. Що там можна? Дебилку. Ну все. Штурман то штурман, а той що? Угол великий пішов, нашка пішла і скинула просто в бай. Ви, Паша, не махай, він би не розбув. Паша винуватий, скидати. Так ви часів на тиску? Ну, на тиску. Давайте поскавимо. Опустіть, опустіть ще. Вірьом. Давай виїжджай на тот, де домкрат може піти. А ні, уберіть, уберіть машину ще. Убирай, убирай, убирай. Білочки церковні. Як положено. Такі машини. Там же реклама.